Допомога Туреччині. Служби порятунку продовжують працювати на завалах після землетрусу, який стався 6 лютого. Не виняток і зведені загони українського управління ДСНС. Так, за минулу добу з-під уламків дістали ще 12 тіл загиблих від стихійного лиха. Обстежили 79 зруйнованих будівель і споруд. Також розібрали 18 завалів. Зауважимо, кількість жертв від землетрусу у Туреччині вже сягає понад 30 тисяч людей. Ще в країні почали вручати ордери на арешт забудовникам, які звели несейсмічно стійке житло.